Сьогодні на позачерговій сесії Мукачівської міської ради розглядали одне питання – про добровільне приєднання села Жнятино Мукачівського району до Мукачівської міської ОТГ. Раніше до Мукачівської міської ради надійшов лист від Городівської сільської ради. Виконком Городівської сільської ради переконував просить нас припинити процедуру приєднання Жнятинської сільської ради до Мукачівської об'єднаної територіальної громади з наступних причин, що перспективним планом передбачено формування передбаченого Городівського ОТГ, куди подати село Жнятино. А також ссылка на те, що процедура, яка проходилася Жнятино, мала деякі порушення. І третє, рішення про приєднання Жнятинської сільської ради приймалося в смислі перспективного плану. Прокоментував ситуацію Жнятинський сільський голова. Я із 16-го року роблю громадське слухання і громадське обговорення. Тобто, в 17-му році перше рішення ми дали Городі, що відмовляємося від них, тобто не хочемо з Городою мати нич. Я завіз наше рішення в обласну раду, віддав, вони взяли до відома. Потім цього року, у 19-му році, ми знову зробили громадське слухання, люди одноголосно обрали до Мукачівської ОТГ. Відповідно, після пояснень депутати одноголосно ухвалили рішення про добровільне приєднання села Жнятина до Мукачівської ОТГ. На сьогоднішній сесії було прийнято рішення вже друге про приєднання до Мукачівської ОТГ села Жнятина. Це вже рішення було друге по процедурі. Після цього рішення міський голова Мукачівської ОТГ і сільський голова Жнятина повинні разом поїхати і здати документи до Закарпатської державної облдержадміністрації для отримання позитивних висновків, і після цього вже фактично вони вже будуть нашими членами. У міській раді розповіли і про перспективи, що чекають на села, які до кінця року приєднаються до ОТГ. З наступного року ми почнемо працювати по об'єднаному бюджету. Тобто буде загальний бюджет Мукачівської ОТГ, тому що зараз вони поки що йдуть окремо всі. При приєднанні до Мукачівської ОТГ ці села автоматично вже стають як частина ОТГ, і статус ОТГ дозволяє отримати додаткові залучити кошти. Як саме використовуватимуть ці залучені кошти та чи покращиться благоустрій у приєднаних селах, покаже час.